Капуркова книжка. Традиційна вулична акція відбувається біля бібліотечної капурки, що із закарпатського діалекту означає «ворота». Це улюблений захід жителів Ужгорода та користувачів Закарпатської універсальної наукової бібліотеки імені Потушняка. Приніс я десяток книжок, насправді, які в мене давно вже були прочитані, чекали свого часу, щоб знайти нових власників, очевидно. Ну, коли дізнався, що є така можливість взяти участь в акції, то вирішив, власне, їх принести, взяти на обмін, не еквівалентну кількість, а меншу, просто щоб підтримати цю акцію. Це лише частина цього всього антуражу і, можливо, люди, яких привабить можливість взяти участь в букросингу, який на певний час у нас занепав в місті, так? Тобто були колись такі ініціативи, потім вони приглушились. Безкоштовно можна обміняти до 18-ї години художні книги, написані українською. Після 2000 року видання, звісно, у гарному стані. У внутрішньому дворику бібліотеки на двох стелажах представлені майже 200 книг. А також виставка-продаж біжутерії, екоторб, іграшок та сувенірів ручної роботи. Акція вже традиційно має благодійну мету. Восьма капуркова книжка йде на підтримку Барбоса. Це притулок для бездомних тварин. Відвідувачі мають змогу також і купити книги за вільними цінами, які підготували дівчата-волонтери із Барбосу, а також придбати різну сувенірну продукцію, і всі кошти вилучені підуть на підтримку тваринкам. У результаті колаборації бібліотеки та волонтерської зоозахисної організації «Барбос» понад 150 безпритульних собак у притулку отримують допомогу. Найбільше коштів у нас завжди йде на корм і на оплату ветеринарних послуг. Це стерилізації, обробки. На це йдуть кошти постійно, оскільки тварини прибувають постійно. Тому ми плануємо різні акції, не лише ярмарки, абсолютно різнопланові. Вирішили, ось нам люди приносять книги теж на продаж, ми вирішили об'єднати сили з бібліотекою і провести таку акцію, щоб теж, і нагадати також про притулок, що він є, що потрібна допомога, що можна забирати тварин. Вулична акція «Капуркова книжка» систематична, як правило, проходить раз на квартал. Тож планують наступний захід, проте точна дата залежатиме від погодних умов.